До конгресу США внесли проєкт резолюції про звільнення надії Савченко. Про це повідомив на своїй сторінці один із авторів документа, конгресмен Сандер Левін. Він та ще четверо членів палати представників США є членами українського корпусу в американському конгресі. Як зазначили законодавці, резолюція це частина зусиль світової спільноти, щоб привернути увагу до тяжкого стану надії та вимагати її негайного звільнення.